Ой, ти зятю дорогенький, те, що маму слухай і шануй, щоб вона тобі годила, підійди і поцілуй. Почесним званням та медалі нагороджується найкраща теща. Підоказки гостей. Щоб свекруха у невісті знайшла рідну донечку, поцілуй свекруху маму, що була мов сонечко. Почесним званням та медалі нагороджується найкраща свекруха. Добрі люди, не дивуйтесь, щоб життя було прекрасне, зять і сестра, поцілуйтесь. Почесним званням та медалі нагороджується найкращий тесть. Свекор буде гарним батьком, завжди визволить дідись. Тож цілуйтеся швиденько, Даша, то тата, підійди. Почесним званням та медалі нагороджується найкращий снегор. Теща думала й гадала, хто ж дістане ця взятті. Дочекалась, взять, що треба, тож цілуй його мерщі. Почесним званням та медалі нагороджується найкращий зять. А свекруха вся аж сяє. Гарний смак у сина. Не борись, цілуй невістку і приймай родину. Почесним званням та медалі нагороджується найкраща невістка. Щоб дітей здорове щастя не вели на перехрестя, обійми, притисни добре і поцілуй свекруха тестя. Щоб у шлюбі у дітей все було гладенько, свекор швидко хай цілує тещу дорогеньку. Машина, дача, Миколая і квартира вже є в Києві, хай буде. Їх любіть самі, шануйте, сват і свата, поцілуйтесь. Аби горечка не знали, не були ніколи бідні, що було міцним здоров'я, поцілуйте свахи рідні. Є три пари перед нами, гості, ви лиш помилуйте, слово гірко, крикне гучно, а ви, родичі, цілуйтесь! І зростає з року в рік. А ще не забувайте, ви одна сім'я на рік. Зараз настав самий хвилюючий час. Даша, візьми, будь ласка, свого тата за руку. Повернись до нього. Для єдиної людини це свято сьогодні як сон. Тому що батькові нареченої до цих пір не віриться, що його маленька дівчинка, його маленька квіточка сьогодні дістається іншому чоловікові. І нехай сьогодні всі квіти світу цвітуть тільки для тебе. Ви для своєї доньки зробили життя прекрасним. Нехай далі їй стелить їй під ноги троянди її чоловік.
Каждый отец ожидает сыночка, но иногда появляется дочка. Только тогда понимают мужчины, дочь почему-то любимее сына. Повзрослела дочка, повзрослела. И как она прекрасна в платье белом, что папе чувств не удержать. И хочется, как в детстве, доченьку обнять. Доченька, милая, солнышко наше, всех ты милее сегодня и краше. Отец от любви и от гордости тает, и на танец дочку приглашает.